Ну що ж, друзі, ми повертаємося і з нашими ранковими гостями сьогодні поговоримо про програму малих стипендій з вивчення англійської мови. Невеличкий анонс вже закинули вам таку вудочку, а тепер уже готові представити наших гостей. Наталія Морква сьогодні у нас в гостях, завідувач відділу обслуговування користувачів Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького, та Тетяна Шоян, викладач програми, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри іноземних мов Миколаївського національного університету Сухомлинського. Вітаємо вас. Дякуємо, що сьогодні зранку ви зайшли до нашої студії. У нас щойно зустріч майже з дистанцією в рік, такі нові проекти з вивчення англійської мови. Цьогоріч так точно вже варто вивчати, оскільки 2016 – це рік англійської мови. Хотілося б дізнатися стосовно цього проєкту. Хто є цільовою аудиторією, як взагалі будете набирати учнів, чи хто це буде? Так, але на початку декілька слів спросимо програму. Програма називається English Access Micro Scholarship Program, яка фінансується Держдепом США і підтримується посольством США в Україні. І хочу сказати, що Миколаєву дуже пощастило. Ми тішимося з цього, щоб цей проєкт стартує в нас, бо цей проєкт існує вже понад 10 років, з 2004 року, і ми зараз з вами, наше місце, наші діти, долучаються до міжнародного проєкту, мірного процесу, який охоплює близько 80 країн світу, і вже цю програму прийшли близько 100 тисяч учнів. Я тобто так розумію, що Миколаїв, як і минулого разу, так і цього разу, війшов до невеличкої когорти тих, хто отримали гранти все ж таки. Навірно, сказується прошлий успішний опит реалізації проєкту, теж по ізученню англійського язика, який був направлений на особливу групу, на можливості ізучення язика, представлялись людям, переселеним із восточних областей Криму. Ми успішно його закінчили, у нас є свої вже успішні історії випускників этого курса. Поэтому, наверное, Центральную городскую библиотеку Кропивницкого, в частности, избрали как площадку для реализации нового проекта, направленного как раз уже по изучению языков для молодежи. Участники этого проекта – это молодежь, но как вы их будете отбирать и где искать? Какие-то есть социальные ограничения, какие-то социальные группы или все желающие? Нет, нет. Как раз этот проект тоже направлен на поддержку, на предоставление возможностей молодым, талантливым людям от 13 до 16 лет и из малообеспеченных семей, из семей, которые испытывают разного рода проблемы. То есть это, возможно, находятся детки под опекой, или растут в неполной семье, или многодетной семье, или тоже из семей переселенцев, воинов, АТО. То есть спектр очень широкий, ну, скажем так. В плюс и вплоть, скажем так, к тем, кто просто желает изучить английский язык, правильно? Да. По поводу самой программы, что и как, что будет изучать, в какой, возможно, направленности и сколько по длительности будет этот проект? Потому что понятно, что за полгода английский не изучить. Так, справді, це тривалий проект, він буде відбуватися впродовж 2 років. Діти, учні, які пройдуть відбір, а це мають бути обдаровані учні, які покажуть у своїх мотиваційних листах дійсно, що вони мотивовані вивчати мову, оскільки проект націлений саме на поглиблення навичок вивчення англійської мови. І за ці 2 роки дітям буде ще надаватися можливість пройти навчання на літніх таборах впродовж 6 років, 6 днів, вибачте. І, а то я так вже забоюся, як на заслання, на 6 років. Табори. Так, так. І дітям буде надаватися вся методична підтримка, тобто будуть закуплені підручники і будуть надані всі методичні матеріали. Ще раз хочу сказати, що така послуга, взагалі-то, ви знаєте, довготривала, якісна послуга, вона коштує грошей. Так, а для дітей це буде безкоштовно, повністю безкоштовно. Сказала, що це для обдарованих дітей, тобто діти мають прийти вже з якимось багажем знань і будуть проходити якусь перевірку тестову. Треба наголосити на тому, що, наприклад, щодо англійської знань, володіння англійської мови, то там достатньо лише базових, ну, скажімо так, нижче середніх рівень. Але це, якщо ми сказали, що це 13-16 років така аудиторія, то на той момент діти вже мають, вони вивчають англійську мову в школі. Далі, щодо, ви сказали про, спитали про...
програму. Про, що да, це? Да, да. Тобто вони мають показати, що вони дійсно мотивовані. Угу. До речі, ще бал атестату має бути не менше, ніж 8, середній бал атестату. Угу. І вони мають ще з собою мати рекомендації від вчителів англійської мови, директора школи. Там. А єлахи мають самі до вас прийти? Чи, можливо, у вас є якась співпраця зі школами, з соціальними службами? Ну, школи вже отримали інформацію. І якщо зараз ми і тут саме знаходимося, якщо наші глядачі бачать нас і знають такі дітей, то, будь ласка, повідомте, що активно йде набір до 31-го. Зараз ви бачите на екрані, можливо. Смотрите, ми підготовили таку афішу, скажімо, об'явлення, яким постарались ізложити і основні требування к учасникам курсу. И это было, дало возможность нам обратиться к нашим, ну скажем, за информационной поддержкой, к нашим постоянным партнерам. То есть социальным учреждениям, которые и учреждениям образования, которые это помогут распространить подобную информацию. Нашими партнерами вот уже не первый раз становится вот распространение информации, поддержки информационной. Это департамент труда и социальной защиты Николаевского городского совета, управление образования, управление по делам семьи, детей и молодежи и Николаевский научно-методический центр управления образованием. Также это объявление разместили у себя наше отделение Красного Креста и центр, областной центр занятости, за что мы очень признательны и благодарны их одним руководителям словом, и сотрудникам. Тот, кто ищет, тот обязательно найдет эту информацию. Да. Ну и самое главное, можно обратиться в библиотеку Кропивницкого и узнать абсолютно всю информацию. Я так понимаю, что на сайте, в социальных сетях все уже размещено да, тоже. Да. А по поводу программы, вы говорите, есть учебники, и эта программа уже на протяжении многих лет реализовывалась в Украине с другими учениками. Я так понимаю, есть специализированная литература, учебники, да, то есть это не обычные учебники, так, школьные или так, дякую дуже за це запитання. Взагалі, то треба сказати, що формат навчання, він буде дуже відрізнятися від того, що діти мають у школах. Угу. Це не будуть підручники, які, ну, ми, звичайно, знали, з якими ми вивчаємося. Тобто мета програми не лише, не основна мета лише навчання навичкам, поглибити навички з англійської мови, а ще і розвиток креативних вмінь. Розвиток лідерських якостей. Для того, щоб потім ці навички мови використовувати. Так, знайомство з культурою країни, Сполучених Штатів, з традиціями. Я думаю, що діти, які пройдуть цю програму, вони будуть відрізнятися тим, що вони будуть більш впевнені в собі. І, до речі, ще діти, які почнуть і закінчать цю програму, для них відкриваються більш гірші можливості щодо, наприклад, участі у подальших програм обміну студентських навчань. Наприклад, FLEX, який от зараз триває так, в Україні. Ці діти будуть мати більш широкі перспективи кар'єрні, тобто у резюме це дуже така... Якісь документи на виході вони будуть мати? Так, вони отримають сертифікат, так, так. Сертифікати, я так розумію, це знову ж таки затверджені, завірені і так далі посольством? Посольством, так, посольством. А стосовно програми, а скільки учасників максимум? Тобто є ж все ж таки ліміти, і я так розумію, що на вході, скажімо так, має там бути певна кількість учасників. Смотрите, в цьому году цей проект із городу Украины, он принимает в нем участие Николаев, потом Запорожье, потом Краматорск, Славянск, и также идет донабор в тех городах, которые уже раньше этот проект осуществлялся, то есть в Полтаве и Одессе. То есть всего в курсе, скажем, начиная с 2016 года, примут участие только 120 учеников. У нас идет речь о наборе 20 группы из 20 человек. Но вот потому-то это существует своего рода конкурс, чтобы как-то кто подает документы, чтобы они уже соизмерили свои возможности, будут ли они, хватит ли у них силы терпения. Два года. Да, понимали ответственность. Это два, и 20 человек – это тот лимит группы. В вашей программе написано, что действительно нужно будет и рекомендационное письмо от преподавателей, и мотивационное письмо от самих участников. Оно должно будет быть на украинском, русском или английском языке? Украинскую мову. Украинскую, так. Тобто, поки що не вимагається ще такого ґрунтовного знання англійської. Ну і стосовно формату навчання, ви сказали, що це не буде стандартне, як завжди, там, за партами з підручниками. Як це буде? Да, це буде, знаєте, є такий вираз «рухливий клас». Тобто, коли діти не будуть сидіти за партами, вони будуть стояти, вони будуть працювати в групах, і мова буде використовуватися як інструмент спілкування,
пізнання, дослідження, відкриття і таке інше. Тобто, я думаю, що вам, як викладачеві, інноваційні такі методи також цікаві пропрактикувати дуже. Це все. А тим паче, що вже є досвід із попередніми групами роботи, тепер вже з того новою молоддю. А ну що ж, будемо сподіватися, що 20 чоловік це точно наберуться талановитих, креативних, які в мотиваційних листах дійсно кажуть, що вони достойні цього. Так, перші письма, а вже перші документи є у мене на руках перших учасників. Я рада, що требування програми не испугали людей, не испугали дітей, да. Представлені лучшие качества, некоторые даже сделали портфоліо своїх, так сказать, достижений. Ну, многие дети талантливы, ну, и творчески себя проявили, и еще в других каких-то моментах. Поэтому в мотивационном письме нужно не стесняться, рассказать о своих лучших качествах и в то же время сказать, чем человек мотивирован, почему он обращается, для чего ему нужен изучение английского языка. Особенно это актуально сегодня, в день любви к себе. Да, сегодня мы целый день говорим про це якраз. И сегодня, от у вас такая якраз, дорогие друзья, есть можливість написать про себе сегодня мотивационный лист, автобиографию справжню. Пишите, не соромтеся. Ну что ж, дякуємо нашим гостям, які завітали до нашої студії, розповіли про проект соціальне вивчення англійської мови. Я нагадую ще раз, що сьогодні спілкувалися з Наталією Морковою, завідувачем відділу обслуговування користувачів Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького, та Тетяною Шиян, викладачем програми, кандидатом педагогічних наук, доцентом кафедри іноземних мов Миколаївського національного університету Сухомлинського. Дякую вам за те, що завітали до студії. Ну і звичайно ж бажаємо наснаги на 2 роки. Будемо чекати із проміжковими результатами у нас в студії.